Одеські рятувальники провели профілактичну перевірку будинків, де мешкають соціально незахищені люди. Разом з колегами із Центру надання соціальної допомоги розповіли, як уникнути пожежі та правила поведінки із електроприладами. Чайник, зарядні устройства, зарядки, щоб уникнути виникнення пожежі. Да, я это делаю с удовольствием, потому что мы жили здесь, и здесь уже по одному человеку, мы так волновались за то, чтобы нас не сожгли. А сейчас я за двух сестер боюсь, потому что забывают полностью, квартиру чуть не сожгли, ребенка чуть не сожгли. Вы знаете, что за телефоном 101 вызывается пожарная охрана. Да, да, да. Если, не дай Боже, что-то трапилось, 101, и все у вас дома, и все у вас добре. За статистикою Одеської обласної служби порятунку, найчастіше під час пожеж страждають люди похилого віку, адже забувають вимикати електроприлади від мережі. Лише за минулий рік сталося десятки займань через недотримання елементарних правил безпеки. Іноді вмикають електроприбори, які пошкоджені, через що також може бути електричне замкнення. І це є найпоширенішою причиною, тому, звичайно, на цьому ми робимо великий акцент, що електропроводка, експлуатація електромережі повинна здійснюватися згідно правил. Лише в Малиновському районі на обліку у служби соціальної допомоги перебувають 6 тисяч осіб, з яких 1500 маломобільні. Щоденно працівники соцслужби здійснюють близько 15 таких рейдів. У кожного підопічного є брошурка, в якій записані усі дані територіального центру, куди вони можуть звернутися з різних питань. З оборотної сторони там є усі телефони, телефони усіх служб, і в тому числі правила пожежної безпеки. Рятувальники сподіваються, що профілактичні бесіди та спеціальні буклети допоможуть знизити рівень пожежної небезпеки серед громадян соціально незахищеної категорії.